Схожий захід Коломийський міськрайонний центр зайнятості проводить не вперше. І щоразу на нього приходить все більше школярів, які хочуть спробувати себе у різних професіях. Кожен з роботодавців намагався зацікавити та зібрати біля свого стенду якомога більше дітей. Поліціянти, будівельники, швачки та працівники інших галузей переконували відвідувачів у важливості саме їхньої справи. Я пропоную машинну вишивку, яка останнім часом завойовує все ж таки свій ринок. Дуже багато підходило дітей, і що саме більше мене здивувало, що хлопчики цікавляться. Я так розумію, як новітня технологія, як комп'ютер, як сенсорний екран. Перевага агрономія. Агрономія треба любити. Агрономія. Якщо маєш дар до агрономії, любиш землю, культуру, ти будеш дуже гарно з цим справлятися питання. Будь-які, що вирощування ситуаційних культур, ми йдемо в нашу сучасну європейську стандартах, розумієте, щоб була екологічна чиста продукція і вчасно захистити вишкідливі організми. Наша робота полягає в тому, що ми займаємося в більшості вирощуванням лісу. Цікавить їх заготівля насіння, з чого ми вирощуємо садивний матеріал. Ярмарок провели у формі квесту. Діти реєструвалися і отримували паспорти. На деякий час ставали ветеринарами, покрівельниками, перукарами, пекарами та іншими працівниками. За виконану роботу отримували зарплатню – своєрідні коломийські писанки. За кревно зароблені діти придбали солодощі у спеціальному магазині. Також після декількох майстер-класів чимало дітей вже визначилися, ким хочуть стати у майбутньому. Ви оприділилися вже з професією? Так. Я думаю, що так. Мені найбільше сподобався, як сказати, не знаю, навіть психолог. Мені найбільше сподобалася ця професія. Може, в майбутньому буде психолог. А тобі? А мені? Ну, мені кондитер. Мені дуже сподобався стенд художника, бо я теж малюю і мені дуже подобається. Я спортсмен по професії, мені тут професія ще ні одна не підійшла, я хочу стати баскетболістом. На свято праці завітали і поважні гості з Києва. Їм сподобався ентузіазм та активність коломийських дітей. Такі заходи неабияк сприяють у формуванні думки щодо вибору професії в майбутньому, переконані працівники центру зайнятості. Даний захід, профорієнтаційний захід для учнівської молоді, створений спеціально для того, щоб дітки безпосередньо могли себе спробувати в різних професіях. На сьогоднішньому заході представлено чимало професій, як робітничих, так само і іншого плану. Мета, звичайно, цього заходу, щоб ми ознайомили дітей не тільки теоретично із дивовижним світом професій, які сьогодні є, але і, звичайно, із тими предметами праці, з обладнанням, яке доведеться виконувати, якщо вони здобудуть ту чи іншу професію. Насамперед, треба почерпнути ази тих професій, бачити матеріали, з якими доведеться працювати, бачити, який характер буде цієї роботи. По завершенню організатори поцікавились у дітей, які професії їм найбільше сподобались. Хлопчики обрали справжні чоловічі професії – пожежників, військових, поліцейських, а дівчатам, звісно, до вподоби – перукарське мистецтво, кулінарія, вишивка.